Вітаю, шановне панство! У цьому відео сьогодні ми з вами пройдемо повний шлях створення власного 3D-дашборду для Home Assistant, починаючи від звичайного BTI-плану квартири і закінчуючи повноцінним інтерактивним керованим будинком. Покажу, як створити топ-в'ю кімнати через AI, як збирати усе це в Home Assistant, як працювати з YAML, як додавати сутності, лампи, дімери, температури та сенсори прямо на план квартири. Також ми інтегруємо Google Home через Google Assistant SDK, отримаємо API доступ, налаштуємо аутентифікацію і навчимо Google, наш Home Assistant, виконувати команди без «Окей, Google». Так що поїхали! Спочатку я взяв BTI-план квартири та просто намалював у Paint розташування кімнат. Максимально просто. Потім робив реальні фотографії кожної кімнати окремо, спальня, кухня, ванна, гардероб, балкон і так далі. Далі я почав завантажувати ці фото в AI, пробував різні варіанти GPT та Flow. І чесно, саме GPT мені сподобався найбільше. Він набагато краще розумів розташування меблі, стиль кімнат і саме те, що я хочу отримати зверху. Flow теж пробував, але місцями він просто не виводив геометрію кімнат або дивно розташовував меблі. У результаті ми отримали повністю кастомний дашборд для Home Assistant із реальним виглядом квартири зверху, освітленням, температурою, сенсорами та керуванням прямо по кімнаті. Наступним кроком ми маємо це зображення завантажити в наш корінь папки в Home Assistant. Я використовую файл Editor, раніше я розказував, як його встановити. Заходжу в корінь, файл, ось, і кладу його в корені. Тобто зберігаю і ось вже маю у себе на Home Assistant це зображення. Далі ми будемо його використовувати вже в нашому дашборді. Створюємо новий дашборд, інформаційної панелі, додати інформаційну панель, обираємо назву. Я називаю Home 11, можливо, така буде назва у мене. Home Dashboard краще, мабуть. І вибираємо значок Home, щось по типу, мабуть, ось такого, так. Буде схоже на Home Assistant. Створити. Заходимо в наш дашборд. Ще раз нагадую код. Я буду створювати всі дашборди за допомогою YAML-коду. Тобто я в кінці надам повний код. Зараз ви зрозуміти, що буде змінюватись. А в кінці я дам повний код на свій GitHub репозиторій, там де буде повний код, котрий можете ви просто зробити копіпаст, і щоб ви розуміли, які сутності, що там ви маєте підтягнути та підв'язати, та ще щось додатково встановити. Ну, перша стадія, бачите, коли я вставив YAML, ми бачимо, що деякі сутності він не знайшов. Я, як завжди, відкриваю це в двох віконечках, щоб мені так набагато краще бачити і переміщатись між вікнами, тому що я зразу знаходжу сутність, яка мені потрібна, яку я буду завантажувати. Наприклад, зараз ми додамо до сутність свого комп'ютера, і ви побачите, що у мене в кабінеті з'являться зараз вати, коли я підставлю цю сутність. От, дивіться, раз, внизу, оп, і з'явилися вати. Отаким способом додаються сутності. Він зразу підказує, що він не знайшов. Наприклад, бойлер він зразу знайшов. Бачите, 2 вати у мене зараз споживання. А от інше, треба будемо зміщувати і по координатах, будемо переміщувати по малюнку, щоб воно зміщувалось. І будемо додавати ці сутності потихеньку. Так, шукаємо зараз холодильник. Сутність ми його вже відкрили. Зараз в коді шукаємо, де у нас холодильник. Так, тут зверху. Ага, зверху. Ось, і дивіться, зараз що буде магія. Оп, 134 Вт. Чудово. Рухаємось далі. Звичайно, це можна додавати через UI. Натиснули, вибрали картку, додали елемент, налаштували позицію, колір, розмір, іконку. Але якщо робити так кожен сенсор окремо, це буде дуже довго. Особливо, коли треба точно виставити топ, лефт, розмір, стиль, підписи, прозорість, фон і так далі. Тому я пішов простим шляхом через YAML-код.
тут ми просто беремо картку Picture Element, підставляємо наше зображення, квартиру як фон, а далі додаємо вже, як ви бачите, кожний елемент поверх нього. Наприклад, ось у мене, ви бачили, як ми зробили з бойлером, з комп'ютером, з холодильником. Тобто логіка дуже проста. Знаходимо потрібну сутність в Home Assistant, копіюємо її Entity ID і вставляємо в YAML. Потім рухаємось і по картинці, змінюючи відсотки топ і left, поки вона не стане саме там, де нам це буде дуже потрібно. Так само додаємо і все інше, і теплу підлогу, і лампочки, і температури, споживання електрики, якщо у вас буде дуже багато і якихось інших датчиків. І саме тому через YAML це набагато зручніше. Один раз написав структуру, а далі просто копіюєш блок, міняєш entity, назву, координати й колір. У результаті ми дуже швидко обираємо повноцінний інтерактивний 3D-план квартири прямо в Home Assistant. Ну, ви самі це бачите. Ось зараз хороший приклад того, чому YAML тут реально виручає. У мене тепла підлога спочатку відобразила взагалі не там. Вона вилізла у мене в спальні. А мені потрібно перенести її до себе в кабінет. І дивіться, як це все працює. Ось у нас є блок, Style, і тут найголовніше це два параметри Top та Left. Саме вони відповідатимуть за позицію елементів на картинці. Наприклад, Top – це наскільки нижче або вище буде елемент, left наскільки левіше або правіше. І зараз я просто буду змінювати ці значення прямо в YAML-коді. І одразу буду бачити результат на плані. Тобто це буквально як рухати елемент по координатах. Зараз я роблю те саме вже з LED-підсвіткою на кухні, але тут я вже трошки пришвидшу процес, щоб відео не було занадто довгим, тому що сам принцип у нас абсолютно однаковий. Все, що я зараз роблю, я вже робив до цього. Копіював головний блок, змінював Entity, міняю Top на Left та Left, підбираю позицію, колір, іконку і все одразу змінюється на нашому плані квартири. Тобто далі це вже більше не магія, а просто рутинне налаштування. Головне один раз зрозуміти, що ви маєте це зробити, зрозуміти цю логіку роботи Picture Elements і як працюють координати Top та Left. І далі ви вже можете додавати скільки у вас взагалі будуть там елементів. Блок вже дуже цікавий. Зараз ми будемо підключати інтеграцію Google Assistant. І навіщо вам або нам потрібно? Все дуже просто. Якщо раніше якось ви використовували голос через ОК Google, то після цієї інтеграції частину цих команд ви зможете запускати вже прямо у Home Assistant. Тобто Home Assistant зможе відправляти команди в Google Assistant, а Google Assistant вже буде виконувати те, що раніше ви запускали голосом. Наприклад, увімкнути пристрій, вимкнути світло і все таке інше. Обираємо Google Assistant API, щоб отримати API. Далі ми рухаємось і обираємо Enable, натискаємо Enable. Взагалі зараз ми створюємо Authenticate клієнт для Home Assistant, щоб він міг офіційно авторизуватися у Google Assistant. Далі дуже важливий момент – Authorized Redirect. Сюди ми вставляємо ось цю адресу. Саме через цей Redirect Home Assistant зможе завершити авторизацію через Google. Після цього ми вже натискаємо Create і Google згенерує для нас клієнт ID і клієнт Secret. І вже на наступному етапі ми будемо вставляти ці дані безпосередньо в Home Assistant для завершення інтеграції Google Assistant. І ось тут буде зараз саме той момент, на якому дуже багато людей, на жаль, ламаються. Начебто все зробили правильно, але при авторизації Google показує помилку 403. Добре, що 403. Але насправді тут є нормально, просто ваш Authenticate застосунок зараз знаходиться в режимі тестінг, і Google дозволяє входити тільки тим аккаунтам, які вручну додалися як тестовий користувач. Тут зараз
Зараз переходимо у Google платформ, Audience, і тут знаходимо блок Test User, натискаємо Add User і додаємо сюди свій Gmail, через який ви будете авторизуватися в Home Assistant. Після цього зберігаємо зміни, повертаємось назад в Home Assistant і пробуємо авторизуватися ще раз. І тепер вже з'явиться інше повідомлення, що застосунок не переведе Google. Це нормально, тому що ми створили власний локальний додаток для себе. Тут просто натискаємо «Продовжити», і після цього Home Assistant успішно отримає доступ до Google Assistant. Ми автоматом переходимо на наш сервер Google Assistant. Бачимо це повідомлення, що все успішно інтегровано. І, як завжди, після всіх цих маніпуляцій ми маємо що? Так, перезавантажити систему. Тут перезавантаження, як завжди, залежить від вашого заліза. Максимум 10 секунд. А тепер давайте зробимо вже реальний тест і перевіримо, як це працює на практиці. Наприклад, раніше у мене була одна лампа, інтегрована через Google Home. І керувалася вона по типу «OK, Google, lamps on». Тобто дитина просто говорила голосом, і лампа вмикалася або вимикалася. Але тепер, після інтеграції Google Assistant у Home Assistant, ми зможемо запустити ці самі команди вже напряму з автоматизації Home Assistant. Відкриваємо наш config файл, шукаємо поле Input. Input, щоб додати нашу вихідну команду. От я додаю тут Input. Додаємо таку, або ви додаєте щось своє, свій якийсь пристрій, наприклад, я називаю Lamps Eva, це команда, тобто те, що буде виходити або входити на цей Google Home. Далі ми створюємо нову автоматизацію стосовно включення і виключення, наприклад, в моєму випадку це лампи. Зберігаємо. І будемо зараз це діло додамо, зробимо редагування, тому що треба змінити зміни в YAML файлі, щоб зараз ви побачите, бачите, в кімнаті у дитини з'явилося. Зараз треба після всіх цих дій, як завжди, перезавантажити систему. І після перезавантаження ми з вами побачимо магію. Ми перезавантажили Home Assistant, внесли зміни і тепер уже бачимо результат прямо на нашому 3D-плані. Ось ця лампа була додана через Home, Google Home, а раніше, щоб її вимкнути, потрібно було казати «Окей, Google» і щось, лампа включись, лампа виключись. А тепер ми вже не кажемо «Окей, Google», Home Assistant сам відправляє цю команду через Google Assistant. Тобто перша стадія у нас вже працює. Ми можемо керувати Google пристроями напряму з Google Assistant. Але це тільки початок. Далі ми будемо це модифікувати, тому що ця лампа підтримує дімер. Тобто можна не просто увімкнути або вимкнути, а ще й керувати яскравістю. Зараз ми заходимо в наш опять config YAML, шукаємо input number і додамо зараз ось такий трошки код, який буде вже наша лампа буде мати значення від 1 до 100. Тобто ми будемо вказувати дімеру показник, який вона буде підтягувати під себе, щоб змінювати яскравість. Після цього створюємо нову автоматизацію вже для яскравості, яка буде відповідати саме за автоматизацію, яскравості. Так, перейменувати, зберегти. І зараз ми це діло додамо сюди тепер в YAML-код. Ми зараз додамо ще нові поля, які будуть відповідати за дімер. І зараз дивіться на план, буде теж з'явиться ще одна магія. Бачите? І після перезавантаження системи ми будемо вже прямо з плану зможемо змінювати показник яскравості. Так поступово, покроково, тобто ми підвищуємо рівень, підвищуємо скіл свого
свого дашборду. І от з правого боку я показую вам телефон. І бачите, на дашборді я змінюю показники, в телефоні теж, для вам, щоб доказати, що воно дійсно працює. Тобто раніше я це використовував через телефон, на телефоні натискав ОК Google і казав, а тепер, бачите, я на дашборді змінюю, і на телефоні воно отак от без ОК Google вже передається до Google Home. Тобто, і от таким прикладом я показую, що Google Home Assistant може керувати пристроями Google Home. По автоматизаціях зараз у нас вже є основна Home Assistant через Google Assistant. Може виконувати будь-які команди, які раніше ми запускали тільки голосом через ОК Google. Але далі ми робимо це зручніше. Не просто команда увімкни або вимкни, а нормальна керована з дашборду. Кнопка, слайдер, дімер, відсотки, яскравості. Тобто все виглядає як повноцінний розумний будинок. Зараз наступним кроком я трохи зміню YAML файл, додамо красивіший блок керування дімером кухні, більш візуальний, з нормальною такою лінійкою, яскравою. І також покажу інший варіант для лампочки в дитячій, щоб було зрозуміло, що один і той самий принцип можна оформити по-різному, від вашої фантазії. І ще раз нагадую, весь код цього дашборду я залишу на гітхабі. Вам не потрібно переписувати його вручну з відео. Ви просто відкриєте файл, скопіюєте потрібний блок і підставите свою сутність. Бо у кожного будуть інші назви пристроїв, інші Entity ID, інші лампи, інші датчики. Тут головне не завчити мій код, а зрозуміти логіку, де вказується сутність, де кнопка, де слайдер, де координати, і як усе це зв'язується з автоматизаціями Home Assistant. І дивіться, я змінюю, бачите, праворуч на слайдері і в кімнаті в дитячій теж змінюються ці показники. Тобто все, у нас все пройшла повноцінна інтеграція і синхронізація. Тобто можна як і на дашборді, можна так, я маю на увазі, можна як і в кімнаті змінювати, вказувати, так і слайдери. І, наприклад, комп'ютер я прибрав кнопку включення-виключення, тому що можна випадково натиснути і виключити комп'ютер. Я відображаю тільки вати. Холодильник теж тільки вати. Ось така краса у нас виходить. І зараз трошки ще підправлю код, а ви подивитесь, що буде змінюватись. І знаєте, що найцікавіше в таких дашбордах? Те, що ви потім починаєте використовувати Home Assistant зовсім по-іншому. Спочатку здається, що окей, красивий план квартири, але через тиждень-два ви вже не хочете повертатися до звичайних списків пристроїв, тому що тут у вас вже все візуально. Бачите, де яка кімната, де світло включилося, де щось споживає електрику, де температура, де рух, де камера, де щось забули вимкнути. І найголовніше, це реально дуже масштабовано. Ви можете починати буквально з однієї лампочки, як ми зараз робимо, а потім поступово додавати розетки, бойлери, кондьори, теплу підлогу, камери, сигналізацію, ролети, датчики відкриття дверей, енергомоніторинг, навіть автомобіль. І все це буде вже не окремими кусками Home Assistant, а одним цілим інтерактивним будинком. Причому АІ тут реально дуже допомагає. Раніше, щоб зробити щось подібне, треба було або самому вміти в 3D-дизайн, або платити дизайнеру. А зараз ви просто сфотографували кімнату, закинули в ChatGPT, попросили зробити топ-в'ю, трохи підправити і вставили це в Home Assistant. І все, у вас уже власна кастомізована дашборд.
І це один важливий момент. Не намагайтесь зробити ідеально з першого дня. Home Assistant – це така штука, яка постійно росте разом із вашим будинком. Сьогодні ви додали лампочку, завтра датчик руху, післязавтра автоматизацію, через місяць, а і керування. Тобто це вже не просто розумний будинок, а своя власна система, яку ви поступово будуєте саме під себе. Ну, наприклад, у цей дашборд у мене не було його місяць, він у мене з'явився сьогодні. От мені давно хотілося зробити дашборд своєї квартири. Ще до того, як я не почав користуватися навіть Home Assistant. Мені хотілося, але от зорі зійшлися, я почав знімати відео про Home Assistant і прийшов час зробити дашборд своєї квартири. Ну от, в принципі, зараз на зараз ви бачите, в принципі, всі датчики, які у мене є. Тому що у мене є ще датчики у батьків, датчики в підвалі, датчики на даху, датчики деякі на вулиці. І ну, ця система, вона поступово, я думаю, буде збільшуватись. Тут, наприклад, зараз видно дубль Lamps Єва і Lamps Єва On-Off. У фінальній версії я залишу тільки один нормальний варіант, щоб це захаращування панелі у нас не відбулося. Тобто ви можете просто бачити його стан, споживання, температури, яскравість, або навіть одразу керувати ним, увімкнути, вимкнути, змінити яскравість, запустити автоматизацію. Тобто це не просто красива картина квартири, це вже повноцінна інтерактивна панель керування вашим будинком, яку ви вже за власним бажанням, за власною фантазією можете збільшувати накопичуванням своїх пристроїв, смарт, різними інтеграціями та автоматизаціями. Тому, якщо тема тобі зайшла, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментах, що ще було б цікаво розібрати по Home Assistant, АІ чи автоматизаціях. І ще раз нагадую, весь код YAML і приклади будуть у мене на GitHub. Дякую, що додивилися відео до кінця. На все добре, па-па!